Найрідніші на кухні MasterChef. Зустрічайте! І мене ж замурашило. Здобуватимуть для учасників кителі. У мене чоловік не вміє готувати. Готуючи концептуальне меню з трьох страв. Замість них. Це жесть. Ти будеш робити все, що я тобі кажу, поняв? Мені страшно. Кому рідні подарують омріяні кителі? Скоріше! В'янчики, де вони, ті курва, в'янчики? А кому? Папа, нормально! А, що ти робите? Квиток додому. Стой! Перед кителям за крок до моєї мрії. Примжер на СТБ.